М'яч раніше бери, то дуже пізно його береш, він улітає, блін. Возле стола бери зразу. Отак. Чи наворачує, що ти з силової такої береже? Ти бачиш, як коротше береш на столі, все виходить. Трошки пустив паузу, зразу за стол йде. Ти хоч подри, що ти ракетку поставляєш? Що ж таке? Устав. Пізно взяв, все вже, за стол зразу. Вигравав партію і здав мене.